Усім привіт, мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Нарешті я попала на обнову, ціна за кілограм сьогодні 345 гривень. І розпочну я ось такої косухи, я її знайшла на чоловічому відділі, щоправда це не натуральна шкіра, це екошкіра. Ось такий бренд, але вона в дуже хорошому стані, практично нова. Зараз примірюю, головне, щоб мені підійшла, щоб вона була така, як я хочу. А хочу я, щоб куртка була трішечки оверсайз. Сама екошкіра не тонка, вона така от добротна, куртка дуже добре тримає форму, але, самі бачите, вона йде приталена, внизу дуже завужена і мені це не подобається. Можливо, якщо б вона була коротша, то дивила б набагато краще. А так, в такому подовженому варіанті, от те, що вона приталена, це все-таки її мінус, а не плюс. Ну, а загалом, на якість я не нарікаю. Дуже добротно пошита куртка, класна. Думаю, вона б прослужила не один сезон, не зважаючи на те, що, як я вже сказала, це не натуральна шкіра. Але я все-таки не полишаю надію, сподіваюся, що свою ідеальну куртку я таки знайду. І на чоловічому відділі знайшла ще ось таку куртку-сорочку від Zara, 44 розмір. Вона теж з ненатуральної шкіри, це еко-шкіра, але теж в дуже хорошому стані. Защіпається на закльопки, такого прямого крою, вона теж подовжена, дещо оверсайз. Думаю, вона підійде як верхній одяг на якусь таку теплу весну. Щоправда, не знаю, чи в ній не буде жарко, чи вона не буде парити. Хто має такі от куртки-сорочки, власне, з еко-шкіри, напишіть в коментарях, як вони носяться, в плані тому, чи вам в них не гаряче. Загалом вона мені сподобалася, доволі стильно виглядає, можливо, трішечки великовата, але мені оце те, що вона така от широка, рукавчики довгі, в ній подобається. Єдине, так мене зупинило її купити, що це не натуральна шкіра, і мені здалося, що буде гаряче в ній ходити, власне, в теплу погоду. Ще знайшла ось таку теплу куртку, вона коротка, тобто підійде на якусь таку теплу зиму або на осінь. Але в примірці вона мені не дуже сподобалася, власне на вішаку вона виглядала більш сучасно, більш трендово, а от в примірці якось так от простовато. Має внизу затяжки, в принципі можна затягнути її, зробити більш такою коротшою, але бачите, в неї рукава такі доволі дивні на резинках, одним словом виглядає вона якось так от простовато. Ще мені трапилася пухова жилетка, дуже класний у неї колір, але вона, скоріше за все, дитяча. Щоправда, тут вказаний великий розмір, тому взяла вам показати і покажу її так на собі, примірюю. Але тут дуже класний наповнювач, тут пух-перо, і вона в дуже хорошому стані. Справді, взимку таку жилетку було знайти нереально. А от весною, так, можна собі вже на наступну зиму, осінь, щось такий пригледіти і купити. Ось така жилетка, бачите, вона абсолютно нова, без жодного дефекту, дуже класна для дитини, просто супер. Дуже хочу знайти теж собі з натуральним наповнювачем уже дорослу жилетку, але трішки подовжену, і звичайно свого розміру. Думаю, що влітку це таки реально зробити навіть на ваговому секонд-хенді, не на люксі. І наступна моя знахідка, це ось такий от светр, гольф. Красивий у нього такий цегельний, карамельний колір. І дуже хороший склад, наполовину він з вовни. Власне, ось така бірочка, 50% поліакрил, 50% вовна. Вовна не колюча, і сам по собі светр доволі тонкий, тому підійде не на такі от уже морози, а можна носити його, в принципі, і зараз. Це розмір L, і він дещо подовжений. Так він виглядає на мені, дуже класна у нього горловина, така дещо ширша. І загалом мені дуже сподобався светр, ідеально підійшов, дуже радію. Він в дуже хорошому стані, без ковтунців, без дірочок. І я собі його купила. Його ціну дізнаєтеся обов'язково в кінці відео. Приміряю його разом з джинсами. Це такі мам джинс, вони на мене, щоправда, завеликі виявилися. Взяла їх, аби приміряти з іншими речами, оскільки прийшла в платі. Це вже моя наступна знахідка, ще один гольф, він дуже тонесенький від Max Mara. Дуже радію цій знахідці, оскільки у нього чудовий склад, він майже повністю з віскози, має у складі трішечки еластану. Сама тканина дуже тонесенька, не знаю, як його можна практично носити, скоріше за все піддягати під щось, під якісь жакети. І це розмір M. Ззаді теж є ось така от пришита бірочка. На спинці, вверху, з назвою бренду Max Mara. І
Ось так він виглядає. В принципі, ну, по розміру підійшов, оскільки в складі є еластан, він дуже добре тягнеться, тому, мабуть, підійшов би будь-кому. Гольф просто в ідеально новому стані, новесенький, і дуже дивно, що я його знайшла на ваговому секонд-хенді, що його не продають десь на люкс-відділі, адже бренд дуже хороший, бренд дорогий, і якість у нього просто супер. Надзвичайно рада цій знахідці, я його теж собі купила. І знайшла ще ось такий светер в розмірі М, тут у складі є кашемір, як ви вже прочитали, але він в такому доволі плачевному стані, бачите, скільки на ньому ковтунців. Красивий у нього колір, зелений, такий як пляшки бувають, і, власне, у складі 90% вовни, 10% кашеміру. Дуже м'який, дуже приємний на дотик, в такий тоненький рубчик, має великий такий от виріз V-подібний. Тому приміряю я його зверху на гольф, хоча сюди підійшов би якийсь більш світлого кольору гольф або сорочка. Довго я до нього придивлялася, оскільки він у складі має кашемір, ну, у нього чудовий склад і дірочок на ньому немає, лише ковтунці, але все-таки вирішила залишити в магазині. Дуже мені сподобалася ось така блуза з жабо, має стічку, внизу вона зібрана на резинку і рукавчики теж в неї зібрані. Чомусь мені видалось, що вона може бути шовковою, але почала її ближче роздивлятися і, скоріше за все, це все-таки поліестер. Усі бірки тут відрізані, тому 100% сказати не можу, але, скоріше за все, синтетика. Але дуже красиво, я її приміряла, ось так вона виглядає. Вона напівпрозора, під якийсь жакет, я думаю, буде класно виглядати, дуже стильно. Блуза красива, але вона з нюансом, тобто не ідеальна, в неї внизу є затяжка така доволі велика. Через неї і я її не купила. Інколи купляю і речі з поліестру, якщо вони мені дуже сильно подобаються. Ну, але, звісно, якщо вони не з дефектами. Напишіть, будь ласка, в коментарях ті, хто теж віддає перевагу натуральним тканинам, чи час від часу ви купляєте поліестер. Якщо так, то чому? Я купляю, якщо мені річ справді дуже сильно подобається. Ось такі от напівпрозорі блузи у моєму гардеробі є з поліестру дві. Це я вам показую дитяче плаття від Lacoste. Розмір тут такий доволі великий, XXL, тобто плаття широке, не на худеньку дівчинку. Думала взяти для своєї доньки, але воно справді дуже широке. Я думаю, навіть я б в нього помістилася. Окрім того, його детально роздивилася, мені видається, що це не оригінальна Lacoste. А ось цю ковтину нову, збіркою ще так картоновою, я купила для своєї доньки. Власне, і зовсім нові речі теж інколи трапляються на ваговому секонд-хенді. І на кінець відео покажу вам ще трішки взуття із вагового секонд-хенду і з люкс-відділу. Розпочну з вагового. Були ось такі туфлі нюдового кольору. Вони такі класичні, мені здається, вони завжди актуальні, на невеликому каблучку, але замазані. І це хороша фірма Geox. Були ще ось такі босоніжки на великій танкетці, плетені, і вони практично нові. Хто любить танкетку, непогана знахідка. Окрім того, я знаю, що танкетка знову у нас актуальна. І ось такі от яскраві блакитні кеди від Vans, теж трішки замазані, класні, мені подобаються, але, на жаль, не підійшли б ні мені по розміру, ні моїй доньці. І ще вам покажу трішки взуття з люкс-відділу, де фіксовані ціни. Були ось такі незвичні кросовки, всі золоті, блискучі, 41-го розміру. Дуже вони цікаво зроблені, адже бачите, що навіть підошва збоку теж покрита цими блискітками. До речі, ціна у них невисока – 450 гривень. Ще були ось такі доволі класичні кросівки за 320 гривень білого кольору. І сподобалися мені ще мюлі коричневого кольору з відкритою п'яткою від бренду 5 Avenue. Вони шкіряні, думаю, доволі зручні, адже каблучок тут зовсім невисокий, їхня ціна всього-навсього 350 гривень. І ще були ось такі босоніжки в спортивному стилі від Рікер. Вони регулюються, бачите, защіпаються на ліпучках, їхня ціна 450 гривень. І переходимо до цін. За ось цей вовняний коричневий гольф я заплатила 106 гривень, а за чорний від Max Mara всього-навсього 60 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!